У Кіровському районному суді Кропивницького обирали запобіжний захід на час слідства командиру однієї з військових частин Кіровоградської області. Своє обличчя він попрохав не показувати. Його підозрюють у недбалому ставленні до військової служби під час закупівлі паливних резервуарів і переплаті 12 мільйонів гривень. Про це Суспільному розповіла речниця територіального управління Держбюро розслідувань у місті Миколаїв Ольга Проценко. Суддя Євген Завгородній запропонував обговорити, чи можливо провести засідання у закритому режимі. Адвокат підозрюваного та прокурор не заперечували щодо закритого слухання. Що є предметом розгляду даного кримінального провадження, може зашкодити боєготовності та розділом обороні збройних сил України. Та може бути використане країною-агресором в своїх Заслухавши їх, суддя ухвалив рішення про розгляд клопотання щодо запобіжного заходу без участі журналістів та близьких командира військової частини. За 2 години у засіданні оголосили перерву через вимкнення електроенергії та не обрали запобіжний захід. Адвокат від коментарів відмовився. Мають відповідні державні таємниці, тому... Спеціалізована прокуратура в оборонній сфері просила обрати запобіжний захід 60 діб арешту на час слідства, сказала представниця прокуратури Яна Стикачова. Повідомила про підозру командира військової частини Нацгвардії України у недбалому ставленні до військової служби. Уклав договір про закупівлю приватного підприємства резервуарів стальних горизонтальних для зберігання авіаційного палива. При цьому вартість майже на 12 мільйонів гривень перевищила ринкову. Державі було завдано збитків на суму майже 12 мільйонів гривень. За скоєний злочин полковнику загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. За даними адвоката, засідання продовжує 10 липня. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.